Повітряний десант висаджується на плацдарм, зайнятий умовним ворогом. З висоти 5-поверхового будинку штурмовики по канатах спускаються на землю. Завдання для підрозділів – відбити атаку противника. Загальний військовий резерв командувача об'єднаних сил отримав завдання десантуватись у визначений район десантування, захопити визначений рубіж, утриматись на ньому, створити умови для вступу в бій Національної гвардії України та дати відсіч противнику, змусити його відійти. Умови навчань максимально наближені до бойових. На допомогу десантникам поспішають гвардійці на бронемашинах. Під шквальним вогнем українських підрозділів умовний ворог змушений відступити. Десантники подають сигнал димовою шашкою, після чого гвинтокрилами повертаються на місце дислокації. Окрім військових льотчиків, десантників та нацгвардійців, участь у навчаннях бере підрозділ, який зазвичай залишається непомітним для ворога – бійці контрснайперського підрозділу. З таким обладнанням ефективність контрснайперської групи, якщо ми приїжджаємо туди і снайпер там є, ну, процентів 80-85, це точно ми його можемо виявити і знищити з будь-якої системи вооруження. Спільні навчання відбуваються у зоні проведення операції об'єднаних сил регулярно. І з сьогоднішніми завданнями підрозділи впоралися. Кращі бійці отримали нагороди від командувача ООС, козацькі хрести та медалі за звитягу та вірність. Рита Задорожня, Аркадій Шарапов, Донецька область, 5 канал.